Слухай, Любця, пропоную побачити пінь книжечку в тим будинку. Бо ви ніде не були, я там був два рази. А що там? Вон, зобач, а пізній носорожця побачимо. Ну-ки. Ти знаєш, що в Чилі уродилась маленький носорожець. Вот такой шуточек, 30 кг. Вот так, собра і ще. Ми завжди, вразі цього ще вручили. Пусть пойдем и так, и так. Вставали. Вставали, сонце. Добре, завидиш, Любця, які ти ванні з пальми. Правдивий. Фонтан. Да. Добач там или тих слоні рубли. То есть читивка забить звежим выстава. Вот это футро, видишь, там пузни робят такие ружные. Видишь, шкура леопарда чекигось. Любця, Люд, там пойдемо пізніше. Ламы, подобно ламы. А я моя где?
поймала лямки. Зовіш чорний, білий. Сьогодні... А він на ідіє Ні. Які в них мордахи лагодні. Та я не тебе нет. Лама была близко, а меня плыла. Да, не запоминай же лама, то с тех верблюжек может плюнуть. С врагами. Зобач. Таке враження, що та лама це купу робить. Ну і робиться, не видиш. Хочеш побачити? Дуже цікаво. Вона топчеться, топчеться на одному місці. Сейчас вроде. Она сика, а не. А, сика. На пекупе! Она не кшичьте, но вы тоже будете потихо поразить. Куба, не входь на то. Зайди. Где зима? Я мысли, что боюсь там. А пусть ибо носорога мы там забыли. Где? Ну где все сыны? Нахур, нахур хинский, китайский какой-то козелок. Нам треба якось би позбутися тих, бо ми йдемо з ними, то неможливо. Вони йдуть нам попереду. Люня, куди йдемо? Веди нас. Ну не туди, скрінцей там. А? Ну там же люди. Где? Ну там, не видиш? Мало у них тих керунков сказок. Написано. В тим будинку щось є, став гнівим. Що там? А, може то тен, де ті, а, то гади, то значить черепашки. Що? Там черепахи. І змії. Стойте, я здесь, стой!
гады. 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 Ага. Они поведели в Москве. Не хочу. Гады, змеи. Все ж змеи. Добре, то не поведем мы с теми масками. Хочешь? Ну то закладай маску. Ну ти мусиш її тримати близько. Ідемо до цього на лапки, щоб він дійшов. Але це не то. Посунься. Думаю, ти пойди з Любочкою, я тут посижу. Де ми? Любочка. Пойдешь с дедушкой? Баба, бабся не хочет маску. А бабся, так? Ну, бабся.